Привіт, дівчатка, хто заглянув на мій каналчик. Перед вами ниточки зараз, ви бачите. Ці ниточки, як з назви відео, ви змогли здогадатися до мого нового процесу. Рік добігає кінця, практично 2 місяці лишилося до 2018 року. Сьогодні 4 листопада, а я у цьому році хочу розпочати ще один такий проект. Ну, не знаю, чи на один рік, чи на два, чи скільки часу це в мене займе. Це буде вишивка Golden Kite. І перш ніж я покажу вам картиночку, хочу два слова вам сказати. Я хочу подякувати всім своїм глядачам, дівчаткам, які писали мені коментарі до моєї готової вишивочки, до відео Хаєда. Я понаставляла сердечок от до тих коментарів, тому що не було у мене часу і змоги відписувати. Я зазвичай завжди відписую, дякую за коментарі, але повірте, це сердечко, що я натиснула для вас, це моє сердечне дякую, дівчатка. І я ще раз зі щирим серцем звертаюсь до вас, я дякую вам усім, що ви спостерігали, що ви дивилися та коментували ці відео про Хаєд, тому що, самі розумієте, вишивка не з легких, вона зайняла багато часу, і для мене це, ну, я була дійсно розчулена, тому що ще стільки коментарів я не отримувала, і так мені це мене тішило. І я щаслива, я хочу вам сказати. Я щаслива, що ви є, що ви підтримуєте мене, і сподіваюся, скористаюся ще раз вашою підтримкою та вашим таким от душевним ставленням до мене. І все-таки розпочну ще одну вишивку, таку от, і буду вам показувати, що з того вийде. Перед вами ниточки, які вмістилися мені в одну коробочку, в один органайзер. Ниточки ці, ось така різна краса, подивіться на кольори. Вони будуть використовуватися у моєму новому процесі. Зараз я вам покажу картиночку, що це буде за процес. Це буде ось такий натюрморт. Це буде ось такий натюрморт. Це Golden Kite під номером 2618 Star Life Beach Grapes and Peaches у розмірі small. Це натюрморт Still Life. Це натюрморт з виноградом та персиками. Дівчатонька мої, це був вибір не одного дня, хоча як з якого боку подивитися. Ви знаєте, коли я надумала собі, що я ще не награлася з великою кількістю кольорів, я не награлася з оцими масштабними процесами, хоча хочу сказати, на рахунок масштабності, цей Golden Kite не такий і великий в порівнянні з тими, що вишивають дівчатка-вишивальниці, які Golden Kite. Коли я бачу ті метрові полотна, то я, знаєте, у мене втрачається і мовлення, і все на світі. Ні, я вам скажу зараз розміри цього Golden Kite. Ні. Але я вибирала, розумієте, я дивилася на пейзажі. Ну, коли я бачила безконечне небо, безконечне море, гори, ліс, і ці кольори, я собі сумнівалася, що я посилю таке вишити. Розумієте, коли ну, таке воно все не те, що однотонне, але я уявляю собі, що немає таких, от, щоб вишити щось і побачити якийсь результат у вишивці, от як тут, наприклад. Вишили виноградинку, знаєте, побачили виноградинку, вишили кусочок листочка, вималювалася листочок, гілочка чи персик. Навіть ось тут є метеличок один, і зверху там ще є метелик. Ну, от якісь такі плямочки, сюжетинки.
Хоча, звичайно, ті пейзажі є дуже гарні і є там що вишивати. Є історичні сюжети, ну, я вважаю, теж прекрасні. І це, ну, от хто полюбляє такі історичні сюжети, сцени історичні можна вишивати, ну, є чудесні роботи. Ну, проте я зупинила свій вибір на цьому сюжеті, тому що тут намальовано все, що я обожнюю, люблю, і дивлюся на цю картинку, і розумієте, вона, я чую запах винограду, я чую запах літа. Для мене ця картинка асоціюється з таким, знаєте, ну, якимось таким здоров'ям, благополуччям, таким, ну, от з таким в мене асоціація. Я дуже хочу вишити, подивитись, як це буде в хрестиках. Ну, тим більше, ну, погодьтеся, що, ну, я не знаю, хто не любить виноград. Ось і персики, і гранати, тут є от і сливочки, бачите? А як пророблений цей листочок? Подивіться, він як намальований. Ну, звичайно, це фотографія прев'юшечка. Ми подивимося, як це буде у нас у хрестиках виглядати. Значить, де я купила цю схемку? Цю схемку я купила на аукціоні відомому eBay. Я дивилася і на сайті Golden Kite офіційному, я там хотіла придбати, проте ціною я була шокована. І ось дівчинка одна продавала цю схемку за 20 доларів. Я її придбала за 20 доларів і прийшла вона мені у такому кульочку. Зараз я вам покажу. Ось такий був кульочок. Сподіваюся, що це все-таки оригінальна схема і не буде страху її вишивати. Ось такими наліпочками. Ось тут написано Golden Kite, все от. І сайт офіційний, і ось ще одна наліпочка, ось така. Сама схемка була в друкованому вигляді на листочках А4 на дуже такому якісному папері. Ось перший листочок. От він має фотографію кольорову, назву Golden Kite, назву і код самого дизайну. І ось в такому вигляді. Наступні листочки містять ключі, от і ниточки, скільки потрібно ниточок. І відразу вам хочу сказати, що у цьому дизайні використовується 78 кольорів чистих і 119 блендів. Уявіть собі. 78 плюс 119 блендів. Ну, вишивати я буду на 18-й аїді. Так от вишивати я буду на канві 18-го каунту. Я довго думала, можливо, рівномірочку прикупити, і було б легше, можливо, вишивати, але, ну, не знаю, на 25-й Лугані буде. В дві ниточки, я от вишивала хаєт, в одну ниточку це прекрасно, у дві ниточки там буде трішки штовхатись той хрестик. Хоча робота могла б бути і менша по розміру, і відповідно легше було б протикати, мені здається, голочку і ниточку. Ну, але в мене був відріз 18-ї канви, він трішки жорсткий, я вже його і попрала, розумієте, думала, він м'якше стане, ну, можливо, трішки. Бо як папірчик, як картонка, знаєте, та канва. Але не сильно воно стало мені і м'якше. Ну нічого. Розмір цього кусочка я вирізала 53 на 68 сантиметрів. Але сама вишивка менша. Сама вишивка 43 на 54 сантиметри. Ну як вам сказати? Для Golden Kite це здається і невеликий розмір, але трішки є, ви знаєте, 43 на 54 сантиметра, це, ну, досить така гарна буде вишивка. Так от, канва буде 18-та, і от я вже з одного боку, я буду вишивати знизу вверх, як зазвичай, я вже почала, ось тут, бачите, от трішки розмітила собі, ось такий кусочок канви. Так, далі. Що ще? Сама схемка. Значить, от ключик. Є значечки, все добре читається на трьох листочках, які ниточки використовуються, навіть на чотирьох. От, далі йде інструкція на англійській мові, далі йде ось розміри подані. Якби ви вишивали, наприклад,
Якби ви вишивали на 20, от на 25-й канві, бачите, був би розмір 30 на 38 сантиметрів. Досить гарний розмір. Ну, я буду на 18-й от вишивати. І все. Буду на 18-й. Так, ну, далі йдуть ниточки. Тут є такі ниточки, де, мабуть, один або два хрестика навіть буде. Ну, але я не знаю, я вже не вибирала. Я докупила практично 20 моточків. Всі моточки у мене були в запасах. І деякі моточки, от щодо ниточок, у мене навіть, наприклад, у такому вигляді, зараз я вам покажу. Тобто початі моточки, розумієте? Ось, наприклад, 415-й, бачите? Ось, у мене він початий. Але в мене ще є неперемотаний 415. Тобто я їх всі сюди не тиснула. Ну, тут є всі номери. Ось тут. Всі номери. Проте деякі моточки початі. Прийдеться ниточку додати. І якось так от я буду дивитись. Сама канва, сама схема, пробачте. Зараз я вам покажу саму схему. Так, це все листочки, це все з номерами, з оцими всяким таким. Так, сама схемка міститься на 34 чи 35 листочків. А, 36. Ось, 36-та сторіночка. Ну, це вже ось по 2 десяточка. Ось тут практично хрестиків. Ну, рядочків цих. А ось від одної, і це все схемка, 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 це все схемка, 36 листків схеми. Друк дуже якісний, схема чорно-біла, ну, не кольорово-символьна, але, ну, що вам сказати? Ну, для мене не привикати закреслювати по такій схемі, я сподіваюся, що я справлюся. Ось, з такою схемкою. Це така схемка. Ага, щодо канви, що я заплатила $20, то я вам хочу сказати, що на офіційному сайті я бачила цей дизайн і по 50, і по $60. Там дуже дорого, дуже. Дівчатка, ну, купити таку схему, це треба або скачати десь безкоштовно, або не знаю. Ну, я... А на кулючку цьому, що мені приїхав, от, я не звернула вашу увагу, от гляньте, тут навіть є ціна. Бачите? Та я б такі гроші ніколи б за таку схему не віддала. Якби вона була в доступі от вільному, я б скачала б швидше всього. Але, ну, я не знайшла і вимушена була її придбати. От ще раз покажу. Дивіться, яка краса. Я розумію, що дехто натюрмортів не любить вишивати, але я слухаю себе, я слухаю своє серце, я чую свою душу, я хочу це і, відповідно, я це вишиваю. Ось у мене немає жодного натюрмортика вишитого. Тепер, сподіваюся, через рік чи два буде. Значить, що ще до підготовки? Що ж нам треба буде? Буде станок. Станок у мене є, 56 см довжину, все в мене вміщається, канва. Я натягну канву на станочок, вам покажу. Далі, ниточки є. Потрібні органайзери. Значить, що з органайзерами? У мене є ось такі органайзери. Це саморобні органайзери. В мене їх дві штучки. Дві. Ось, бачите, один і другий. Я їх буду використовувати для Golden Kite. Я їх використовувала для Хаєда. Там їх два треба було, а тут треба чотири. Ну, в мене є ще один пако, але все рівно його не вистачить. Я пако не буду брати. І я вирішила, що я вирішила? Зробити ще два таких самих. Тобто, що для цього знадобиться мені? Ще два таких знадобляться кнопочки. Кнопочки у мене, ну, ось такі звичайні кнопочки. Ось, або ось такі. От у мене ще є в такій коробочці. Або ще є ось в такій коробочці кнопочки. І треба дівчаткам... Ну, якусь таку штуку, розумієте, ось таку, це в мене, знаєте що, це в мене ось такий кусочок, ось такого, ну, є килимочки такі для фітнесу, знаєте, є ось таке воно різне. І я зроблю ще два таких органайзера, для цього ще треба буде, ой, двосторонній скотч. От, я знаю, що є десь відео, хто майстер-класи, я цього не вмію робити. Я вже зроблю, склею і вам покажу. Ось.
Тепер значочки. Ага, на ці органайзери ми будемо, я буду наклеювати стрічечку з ключом, да, з ниточками. І ось пішла я роздрукувати, я зробила в Excel-і ось такі полосочки. Знаєте, як то для паку є заготовочки, теж їх десь там можна скачати. І спочатку я взяла, скинула на флешечку, це картоночка така, картонка, більш цупкіший такий матеріал, ніж А4. Ну, А4 тільки картонка, не офісний такий папір, знаєте, звичайний, а картоночка. І я скинула на флешечку і пішла в поліграфію, щоб мені роздрукували в гарній якості. Ну, мені роздрукували, я прийшла додому, я відкриваю ці значки, дивлюся на ці значки і не вірю своїм очам. Беру ключ, слухайте, беру ключ. Мама мія, а це абсолютно, де той ключ, я вже не знаю, де, ага, тут десь, ага, от він, дивіться. Наприклад, перший символ, номер 300, ось, бачите, 300, так, така штучка, от, ну, 310, наприклад, щоб вам зручніше було, да? Це квадратик чорний, дивлюся сюди. А я попідписувала, бачите, я зразу номера ниточок попідписувала до значка, дивлюсь, буква С. Ще раз дивлюся, не можу зрозуміти. А виявляється, знаєте, в кожного комп'ютера свої, ну, вірніше, організації свої програмне забезпечення, і воно відкрило флешку, і всі мої значки перевело відповідно до їхнього програмного забезпечення. Коротше, заплатила гроші не за що. Ну, і воно мені не так роздрукувало, як треба. Я вже роздрукувала на своєму принтері, хай воно трішки такої якості, знаєте, ну, блідіше таке, ну, але зате правильно. Значить, оці перші дві полосочки, це в нас прості номера. І дивіться, ось тут є три порожніх, тут, по-моєму, ось тут три порожніх, це відокремлення, бо далі йдуть бленди. Бачите, отут один номер закінчився, далі я відступила і почала бленди писати. Писати, отут є ще значочок такий, я не знайшла такого значка в символах, то мені треба домалювати маркером. І я виріжу ці полосочки і відповідно на органайзери навішу. І буду ниточки, по мірі того, який значочок буде появлятися, такий буду навішувати. Не всі зразу я там понавішую. Бо я так думаю, що деякі нитки там, знаєте, буде один хрестик використовуватись, та й все. От. Ось таке, значить. Що ще до підготовки? Ну, до підготовки, мабуть, все. Зараз я зроблю ще два таких органайзера. Слухайте, вже й не пам'ятаю, як я їх робила. Дві полосочки такі треба вирізати. Це на 50 кольорів, тобто 25 кнопочок тут, 25 кнопочок тут. Вроді би так. Ну добре, зараз зроблю, побачимо, що вийде. І ось пройшла мені годинка і 15 хвилин, я засікла, і зробила я два новеньких органайзера. Ось такі. Ось такі, як оці дві моїх старенькі, темненькі, які використовувалися в Хаєді. А ці два новеньких, ось таких самих. Бачите, я прикріпила значочки, ключик. От такі от кнопочки звичайні повстромляла. Все на подвійний скотч понаклеювала. І от будуть у мене ось такі органайзери. Ітого їх 4. Це в мене оцих два новеньких світленьких, я так собі запам'ятала. Це вони будуть на прості кольори. Ну і плюс другий, ось тут вже будуть, бачите, починатись ось бленди. Ось тут, тут бленди вже. От, а ті – це самі бленди. Оті два. От, тобто ось таких 4 органайзера буде використовуватись. Буду складати їх у коробочку якусь. Та й все, ще раз. Ну і починати будемо знизу. А щоб почати знизу, треба знайти, що нам треба знайти? На схемі нижні листочки. Значить, у нас схемка ось в такому
вигляді це перше, це в нас зверху йде схема. Бачите, ось ці циферки 10 і 10 означають, що десяточки пішли, пішли, пішли зверху. Я візьму нижній листочок, ось цей. Оце буде самий нижній, зліва направо. Ось я почну звідси, з цього листочка. От, і зараз я покажу вам, як я натягнула на станочок канву. Ось так я натягнула, бачите? Ось тут буду починати. Листочок просто прикріпила поруч. Буду закреслювати звичайним маркером. От. Кожен ряд, я подивилась, з 5 листків схеми. Раз, два, три, чотири, з 6 листочків. Тобто ось це перший листочок. І ще 6 таких. От. І це буде ось ця полосочка. Ось я вишию таку полосочку всю. І тоді вам вже покажу, як виходить. Тобто зараз мені треба знайти ось такий значочок, такий. Ось подивитись, які можна знайти всі значочки, які будуть використовуватися відразу у всьому квадратику. Взяти ниточки, знайти на органайзерах і туди ті ниточки розприділити. Так що починаю я вишивати ось таку красу, дівчатка. Побажайте мені удачі, добру путь. Щоб не затягуючи вишити. Ой, дуже мені подобається цей Golden Kite. Ну, а наразі дякую вам за те, що були зі мною, за те, що подивились цю підготовку до цього сюжету, до цієї вишивки. До наступних відео. І всім пока!